Ми зараз знаходимося в укритті, над нами міська лікарня Рівного. Ось такими довжелезними коридорами з'єднані усі відділення медзакладу. Загальна протяжність їх понад кілометр. За час, поки йде війна, під лікарнею встигли облаштувати справжнє підземне містечко. І навіть коли нема тривоги, тут жвавий рух. Буфетниця Галина прямує з візком за обідами для хворих. Із терапії номер один їдемо на піщеблок. Колежанка Галини, пані Марія, вже везе для своїх пацієнтів повні каструлі. Вон супчики в нас, супчики, ячні, картошечка в нас є, шуняна каша в нас є, кисіль в нас є. Раніше, каже буфетниця, за харчами їздили між корпусами лікарні через двір. Тепер возять їжу під землею. Дуже зручно, і каталки в нас зручні, і тепло, сухо, нічого на нас не падає, не дощики. Ми собі з задоволенням їздимо і возимо їсти хворим. Це в нас виходить таке якби підземне містечко, яке дозволяє зі всіх сторін, не виходячи наверх, сполучатися з відділеннями всієї лікарні і надавати відповідну допомогу, консультувати. І там стріляють і так далі, а ми працюємо. Ремонт у цьому укритті ще триває дотепер. Лишилося підмарафетити ще кілька переходів, каже головний лікар, і бомбосховище буде цілком готовим. А от міні-шпиталь тут облаштували буквально через півтора місяці від початку війни. У першу чергу зробили операційну. Приходимо сюди, у нас операційний стіл, апарат штучної вентиляції легень, і відповідно стіл для операційної медсестри. Для пацієнтів обладнали палати, загалом на 42 ліжка. Є й своє приймальне відділення та маніпуляційна. Чим тут зручно, що є ліфт і можна людей лежачих і важких спускати в це приміщення. Ми сюди підвели, в палати підвели кисень. Це приміщення не тільки як укриття, а воно в разі радіаційного захисту теж буде нас захищати. Укриття повністю автономне, є резервні джерела живлення. Їх уже випробували, коли рашисти вдарили по Рівному і підірвали підстанції. Тоді у місті зникло світло. І в нас так само пропала була електрика, але зразу відразу спрацював наш генератор. І наші хворі були в теплі, і електрика в нас була. Є запаси дизельного пального, і ми надаємо допомогу нашим пацієнтам. Не тільки просто їх спускаємо і освітлюємо, ми їх, якщо потрібно, навіть будемо оперувати. В укритті одночасно можуть поміститися до тисячі людей. Евакуацію своїх підопічних медперсонал закладу на 9-му місяці війни відпрацював до автоматизму. Все залежить від важкості стану пацієнта. Якщо пацієнти ходячі, можуть самі рухатися, проходити, вони самі по сходових клітинах спускаються в підвальне приміщення, в приміщення сховища. Якщо пацієнти лежачі і потребують додаткової допомоги, то ми їх за допомогою ліфтів, каталок спускаємо також в наше укриття. Жодної гривні з міського бюджету на це укриття медики не просили. Усе облаштували самотужки і за допомогою благодійників – українських та закордонних. Назвати їх не можу, тому що їх, можливо, десь більше сотні. Але я зрозумів одне, що Україну важко перемогти, тому що вона має досить серйозних людей, які, коли біда, коли щось треба зробити, відповідно працюють. Такі от шпиталі в укритті, переконані, у лікарні під час війни здатні врятувати життя і пацієнтам, і медикам. А після нашої перемоги, ділиться головний лікар, у цьому величезному підземному містечку їздитимуть не лише буфетниці з обідами, а й медсестри на самокатах. Щоб молоді медсестрички довго не йшли, то ми їм купимо самокати, і вони помаленьку будуть їздити. З Рівного, з вірою у нашу перемогу, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».